зовут Татьяна Воронина, я главный редактор изданий, всеукраинских изданий «Дитячий садок». Вы знаете, сегодня у нас тема нашей пресс-конференции, даже не тема, а мы будем говорить о значимости профессии дошкольного работника и, самое главное, значимость дошкольного возраста в формировании личности взрослого человека. И мы прекрасно знаем, что маленький ребенок – это целая вселенная, и что самые основные качества его и добродетели, и физического благополучия, и нравственного, и умственного закладываются именно до 5 лет. И я не буду, наверное, не открою вам Америку, если скажу, что мы все знаем высказывание Льва Толстого, который говорил, что я сформировался на 95% до 5-летнего возраста, а уже все остальное я просто приобретал, все остальные 5% я приобретал в течение всей своей жизни. И, конечно же, если мы подумаем об этом, что действительно так важен этот дошкольный возраст, то почему же те люди, которые работают именно с этим возрастом, в нашем обществе не имеют того статуса, которого заслуживают, не имеют, ну, наверное, тех значимых и принимаемых разговоров, чтобы этих людей приглашали, о них говорили, писали в газетах. Чаще всего мы можем встретить, что или ничего не говорим об этих людях, или же говорим только что-то очень такое нашумевшее, грозное, страшное. И вот сегодня мне бы очень хотелось, чтобы мы именно действительно поговорили о значимости этого возраста и о престижности профессии. Почему она должна быть главной, важной, интересной и самой лучшей? В дитячій психології, в світовій дитячій психології давно відомо, наскільки самодостатнім, самоцінним і неповторним є період дошкільного дитинства. Це той найважливіший період, етап в житті особистості, коли закладається фундамент всіх властивостей, закладається фундамент загальнолюдських здібностей. Про що б ми не говорили, говорячи про розвинену особистість або мріючи про те, яким повинен бути сьогоднішній юнак чи сьогоднішня студентка чи доросла людина, то всі якості, про які б характерні особливості б не починали говорити, про які б риси характеру, корінчики всіх цих властивостей закладаються в дошкільному дитинстві. Це той період, коли дитина, вже лише народжуючись, вона ніби ввіряє нам себе в наші руки. І недаром Конвенція прав дитини, перший її пункт говорить, що дитина має право народитись і зрости здоровою. Здавалось би, така проста фраза – має право народитись і зрости здоровою. І звідси виникає питання, хто це право захищає? Якщо це право дитини, хтось його повинен забезпечувати, його реалізацію, і хтось повинен його захищати. І в дитячій психології, в дошкільній педагогіці дуже багато зроблено в тому плані. Ми знаємо про дітей дуже багато, можливо, багато ще й не знаємо про людину. Взагалі, мабуть, не буде такого періоду, коли наука скаже, що вона має вичерпні відомості про людську особистість, про закономірності її розвитку і так далі. Але на сьогоднішній день у нас багато відкрито і особливостей розвитку, закономірностей, індивідуальних варіацій розвитку і так далі. Ми розуміємо, що кожен народжується оригінальний, неповторний. І сьогодні все частіше лунають такі гасла, що двох людей на світі однакових не буває. З одного боку, а з другого боку, якщо говорити про сьогоднішнє, про сьогодення дошкільного дитинства, то на поверхні виникає така позиція, ніби всі абсолютно знають, що таке маленькі діти. Всі вважають себе спеціалістами в цьому плані. Можна зустріти і на шпальтах засобів масової інформації дуже багато і критичних заміток, і рекомендацій, і якихось новшеств і так далі. Кожен вважає за потрібне сказати, що він знає, як виховувати цю дитину і так далі. І що
далі, що гріха таїть, якщо навіть і в нашій освіті про дитину говорить і радянська освіта, і наша сучасна, так сказати, новітня українська, про дитину всерйоз починаємо говорити тоді, коли він приходить на поріг школи. От коли це раніше були семирічки першокласники, тоді вперше починаємо говорити, який він, такий чи не такий, як він готовий, як він не готовий, і що з ним далі робити. Забуваємо про те, що він приходить, сьогодні шестирічка прийшла до школи, знову починаємо говорити, чому вона не така, як хоче школа, де вона страждає, де вона має адаптуватись, як вона має адаптуватись і так далі. І зовсім не хочемо говорити про те, що це прийшла вже доросла особистість, сформована особистість, самодостатня особистість. У неї є свої ціннісні вже орієнтації, свої, дитячі, звичайно, але вони вже є. В неї є своє «я», яке наповнене дуже серйозним, глибоким змістом. У неї є свої оцінні судження, своя дитяча картина світу. І від того, наскільки ми розуміємо це, наскільки ми вміємо прочитати оцю дитячу картину світу, вміємо зрозуміти її ціннісні орієнтації, зуміємо настроїтись на те, як, який в дитини погляд на цей світ, які в неї очікування від нас, дорослих, залежить те, наскільки дитина буде щасливо йти по життю.